Гідний син своєї батьківщини, люблячий чоловік та турботливий батько. Саме таким залишиться у нашій пам'яті солдат Кичера Валентин Віталійович, житель села Грабово, поліг, захищаючи рідну землю від безжального ворога. Сьогодні його село у жалобі, адже доводиться проводжати в останню путь молодого героя. Востаннє схиляють голову і віддають шану. Ще в березні Валентин вступив до війська, адже не бажав бачити окупантів на рідній землі. У складі мотопіхотного батальйону 128-ї окремої гірсько-штурмової закарпатської бригади хоробро йшов у бій. До останнього подиху стояв за рідну землю та віддав найдорожче власне життя у протистоянні під Херсоном. Юнак загинув фізично, але його душа жива і досі. Свою рідну землю віддав своє життя наш дорогий Валентин. І коли ми маємо чин похорону, коли ми молимося за нашими найдорожчими, то не вживаємо слово «померлий» або «померла», але завжди маємо то прекрасне слово «усопший». Усопший. Той, що уснув для того, щоб встати. Той, що уснув для того, щоб у Господі нашому Ісусі Христі воскреснути. У хлопця залишилася дружина та маленький син. Валентин загинув, аби його дитина та весь український народ жили під мирним небом. Прощається від свого єдиного синочка Назарчика. Прощається від своєї дружини Веронікі та її батьків. Прощається від своєї матері та тата. Прощається від брата Юрія, дружини його та їх дітей. Прощається від брата Петра, дружини його та їх дітей. Прощається від брата Андрія. Помолитися, аби душа Валентина знайшла спокій на небесах, прийшли рідні, друзі, односельчани та побратими. Там, на рубежі нашої свободи, стоять наші хлопці. Між ними був і Валентин. І він віддав своє життя задля того, щоб ми були захищені, за того, щоб ми мали той благодатний тил, щоб ми могли молитися, щоб ми могли, наскільки це можливо в часі війни, але жити тим мирним життям. Приносимо глибокі співчуття всім близьким Валентина. Дякуємо герою за його подвиги та кожному воїну, що зараз зі зброєю в руках охороняють Україну. Та тих, хто робить це вже з неба, ми ніколи не забудемо, адже герої не вмирають і вічно житимуть у наших серцях.